Ну що, друзі, ось ми приїхали в ще одне фермерське господарство Комарова Сергія, до нього, так скажемо, гості з ревізією до нашої шлейфової борони. Для того, щоб подивитись, в якому вона зараз стані, тому що як ми з ним спілкувалися, якби нарікань ніяких нема, але борону потрібно було оцінити фактично такою, якою вона є, після вироботки в декілька тисяч гектарів, як він сам стверджує. На жаль, він не зможе бути присутній, так скажемо, сьогодні з нами, він у від'їзді. Але борну показати він зміг, тобто ну, дозволив нам пройти на територію, для того, щоб ми могли познімати і показати вам результат, так скажемо, після вже роботи, а саме стан борони на сьогоднішній день, після покупки в 2021 році. Тут в нас представлено 7-метровий шлейф з посиленими секціями, які встановлюються позаду трактора. Зараз підійдемо трішки ближче. Я покажу вам стан зубів. Ось так вони зараз виглядають приблизно. Всі плюс-мінус однакові. Повторюсь ще раз, як стверджує саме Сергій, то наразі на ньому вироботка в декілька тисяч гектарів за ті 3 роки, які він ним користується. Тут, повторюсь, є у нас посилені секції. І ось так зараз також виглядають оці зуби. Шкода, що ми не взяли з собою, так скажемо, оригінали, для того, щоб зрівняти їх, порівняти саме та подивитись, так скажемо, на наглядному прикладі, як вони будуть виглядати. Цілком так, шлейф трішки порос травкою, та це нічого страшного. Все інше в досить гарному стані, як для борони, яка працює кожен рік по декілька разів. Тобто, як він сам каже, у нього невеличко землі, але працює він двічі на рік шлейфовою бороною. І ось так виходить, і отримується вироботка в декілька тисяч гектарів. Зараз підійдемо до гідроциліндра, для того, щоб подивитись на його стан. Точніше, до декількох з них. Ось так вони виглядають. Вже в нас звечоріло, ледве встигли для того, щоб показати вам цю борону. Ось так. Ну що, друзі, на цьому час вже завершити наше відео. На жаль, не всі клієнти дозволили приїхати до себе, на жаль, не всі взяли трубочку, так би ми ще більше познімали для вас, показали також шлейфові борони різних, в свою чергу, величин, більші, менші. Але обійдемось зараз тим, що в нас вже є. Це 3 шлейфові борони, одна 18, друга 21 метр і ця третя 7, але яка з посиленими секціями, яка працювала також досить немало. І, в свою чергу, показала фактично досить гарний стан за 3 роки праці. Не скажу, що безперервної, але кожного року подвічі. Це дуже добре, як на мене. Тож далі очікуйте також відео з наших виїздів. Куди ми будемо їхати, вже будемо дізнаватись пізніше, але в будь-якому разі будемо намагатись показувати вам все більше і більше наших шлейфових борін та інших агрегатів, які є у експлуатації в наших фермерів.